Друзья, всім добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Убрали ми тюленя, це вже ми убрали другого тюленя. Хотів сьогодні зняти, але цілий день йде дощ. Дощ йде з самого утра і зараз йде дощ. Зняти не вийшло відео, тому що дощ. Зараз вам все розкажу по новим цінам. Ну, вони не нові, скажімо так. Кое-що подешевшало і одна позиція чуть-чуть подорожала. Також скажу ціни на топори, на ножі, на все скажу, тому що вчора викинув ролик про топори, по чому топори, яка ціна на топори. Я давно їх роблю, просто, ну, самі підписчики дзвонять, ще старі відео є, дзвонять, заказав, зробив я йому, відправив. І так, якби, ну, грубо говоря, на постоянній основі, тільки не так часто, як є время. Ну, а зараз, якщо навіть ви закажете, не буде його в наличі, підождете 2-3 дня, я під вас його зроблю. Ну, там, 2-3 дня, неділю, то це так. Думаю, так. Убрали очередного тюлешу. Ми перед цим убирали. Перед цим убирали тюленя. Він був більш м'ясний. От м'яса було на виході більше, а сала менше. А цей сьогодні, наоборот, сала більше, а м'яса чуть-чуть менше. Ну, зато сало більш-менш таке сало. Так, ось у нас спина. Зразу. Ножом я пользуюсь своїм старим, уже ну, давно, ще з прошлого года. Не знаю вже навіть скільки ним штук. Ну, з Сашком ми убрали італьянців. Це ще ми з Сашком убирали, потім убирали на щелевих тюлені одну партію, і зараз оце другу. Ну, багато штук, не знаю навіть скільки. Ну, і плюс там якісь свиноматки. Там хтось каже, ти не так точиш, треба, типу, отак. То, якби, кожен робить, як йому удобно. У мене, я роблю так, як мені подобається, як воно в мене ріже. Оцей нож я не разу не натачував на точилі. Тільки ось, підвів на мусаті і все. І пользуюсь. Якщо я його хоч раз наточу на мусаті, то все, буде йому гаплик. Я потім нічого не зроблю. Так, обрізаємо це. На обрізки. Так, Вік, як будемо спину? Отак? А я б лучше отак би. Дивись. Ой, сало я сьогодні в пік так хорошо, прямо аж дуже хорошо. Так, це що у нас тут теж обрізки. Сюди. А, таке сальце. Ось шкурка. Отака. Спина. Ось отак упечене сало. Як узнати, що хорошо впечене? Ну, допустим, хорошо впечене, і не іменно шкурка м'яка, і саме сало теж не туге. Ну, взяли ножичок. Ось. Чувствується, що м'якеньке. Ну, зараз теж попробуємо. Бо теж не пробувати, воно так не поймеш. Ну, воно прям руками його береш, воно в руках, ми як держави, розбирали, прям пальці тонуть у сало. Ой, розказую, а вже слюна потекла. Так. Далі, спина. Спина. Це ось отак. Обрізати. Так, не буду даже спрашивать. То же самое, бачите як? Ну, пікав хорошо. Я не спеша, сам потихеньку. Так. Дальше. Лопатка.
лопатку вот так, все вот так, порядки понаводить, сюда на обрезки, це на обрезок, ну, кости, обрезки. Просто рисую карандашиком и все. Ну мы сейчас потом разложим так, как нам надо, да, Вик? Я сейчас пока так, а потом разложим, чтобы трошка остывало. Так, тут а что у нас? Так, берем на... И также еще заодно задочка, а потом, еще одна. Ну да, такой сальненький, конечно. Сальненький. Ну, ну и хорошо, бо тоже много. Сейчас уже начали сало спрашивать, то якось в одно время мясо давай, а сейчас сало. Ось, бачите, по шийці. По шийці різнув і все. На вишкварки, кстати. А вишкварки ще є з того тюленя? Уже вишкварки забрали, да? Да, є. І вишкварки. Ось, опять обрізки збираємо. Віка пережарює. Будуть і вишкварки, або шкварки, або вижарки. І також є смалець. Свіжий. Це з предыдущого тюленя, ну, будуть же ж опять із цього тюленя. Смалець 100 гривень, банка літрова. Шкварки теж так, да, Вік? 100 гривень. Ну, заказуйте зразу 2-3 баночки, там банку того, 2 того, і воно на почті не так дорого буде стоїть оце все, процедура. О, де, який кусок сала. О, да, більше сала обичного білого, чим на предыдущому було. Ого. Та я положу. А, ну да, давай сюди по черевину. Сало. Ого, сюда. Значить, що касається самих цен. Зараз я вам покажу. Бо так буде не видно. А я даже... Ось ціни. Підчеревок 170, м'ясо, м'якоть, без кості, одна м'якоть, 155. Сало тонке 110, отбивна, ну хто назвав отбивна, хто биток 175, галяшка, у нас галяшка тільки подорожала, 75 гривень, ошийок 185, сало товсте, то, ну товстеньке таке, хороше, 145, ребро 165, голова з язиком, щокам, з усим одним гамузом 34, номер телефона ось. Зовуть Віка, це моя жінка, їй дзвоніть на счет ножів, купити ножі, їй дзвоніть на счет сокири для м'яса, їй дзвоніть по поводу всього. Це вона у нас з усім приймає закази, фасує, відправляє, ну і так далі. Ну хто вже бере давно, ті вже і так знають. Це так я для нових. Ну зараз поки ми не кажемо, що заказуйте сало м'ясо, дай. Бо закази є, ну там кому там уже
так дуже треба буде, то наберете. Ну, а так поки є, кому і відправляють, і закази, і тут наші, і хватає, коротше. Топори, а я казав по топорам. Топори, ось такий варіант. Красна ручка, 1900 гривень, одна штука. Якщо отакого типу топори, то трошки дорожче. Отакого типу 2,5. З ним більше волокіти. А ці 1900. Ну, кому там для сала, для м'яса взяли за 1900, рубайте, радуйтесь і наслаждайтесь. Ціна нездорова. На сокири я моніторив ціни по всьому інтернету. Ще й не так просто їх знайти. Ну, а так, кому треба буде, заказуйте, я зроблю, відправлю вам новою почтою. Вони і в наличі є, все є. Тільки бери, роби. І також будуть потім, ну то вже позже, і маленькі, і обичні, і там всякі з рисунками, з козаками і так далі. Ну то вже. І буде такий же топор. Топор м'ясника. З чистої піщової нержавейки. Будемо робити якісь і узори, і красиві рисунки, і всякі герби, козаки, там всякі еті. І теж такі будуть. Ну просто мені треба більше часу. У мене воно все є вже, тільки треба робити. Ну то вже потім і будете дивитися, я буду робити, так іноді показувати. Так, оцей край обрізаємо. І на вишкварки. Зараз подивимося, який підчеревок. Підчеревок, підчеревок. Ціни я сказав. Ножі починаються 300 гривень, закінчуються 780, да? Ні, 800. А, є 830, самий дорогий. Мусат 500? 550. Ну, мусат теж, якби ціна нормальна на мусат. Є мусати і намного подорожче, ну ми такі, що в пределах, якби кожен може собі дозволити. Номер ви бачили. А як кублишками так чи рівно? Давай рівно так, так? Ну, от воно свіже, а бачите, як я ріжу. А Віка мене питає, ти будеш брати новий нож? Ну, як цю партію вже починали. Я кажу, та ні, у мене ще старий, хороший. А в мене є, ще новий лежить. Отакий тільки новий. Я вже давно, якби думав, та начну ним. І все так, якби цього хватає. Думаю, ну, зачем переводити той, якщо хватає цього повністю. Оце ось, саме хуже, оце кусочок ріжеться. Ну, як ріжеться? Різався раніше, а зараз вже, як такі ножі є, то ріжеться нормально. Так що ножі, топори, все це у нас в наличі є. І ножі, і топори. І я думаю, зроблю крючки для м'яса. Ну, так як у мене, тільки з нержавійки теж будуть. Тоже время трошки появляться. А чого я кажу? Бо спрашували у мене вже не один раз, а нема цих крючків для м'яса, там тушу переносить, там півтуші цеплять, там задки цеплять. Будуть. Тоже з хорошої піщової нержавійки будуть. Все буде, тільки не зразу. З ангаром трошки квітаюсь. Я взагалі думав, як з утра поросенка уберем, туди-сюди Віка займається реалізацією, а я піду своє щось робити. А воно дощ пішов і всі плани. На вишкварки.
сантиметрів 10 ширина. Ну, ще ж все живе. Так. Отак все виходить. Отака картина саун. Підсолим трошки. Буде нормально. Даже дуже нормально. Ось одне м'ясо, ось, пожалуйста, одне м'ясо, бери, ріж і їж. Кстати, ми прошлого тюленя різали, ну і отак же ж обід був, ну я ж кусок сала собі відрізав, пішов додому, нагріли борща там, ну коротше, сіли ж обідати. Я нарізав свіжого, дивлюсь, Віка не їсть свіже, а їсть із морозилки достала замерз. Я кажу, а чого ти таке не їсиш? Мені таке не подобається. Так що я зрозумів, що вона не любить так, як я. Сразу свіженьке оце нарізав, підсолив і зразу їсиш. Вона більше любить на другий день уже, да? А я ні, я от іменно, мені, ну я вважаю, свіже це якось отаке. Підсолив, розмішав із солью, цибуля, там, часник, хто що любить, перець з хлібом. Хрін, часник, так. Да. Зараз я кусочок якийсь візьму, такий, щоб і нездоровий. Чого я зі спини візьму? Зачем мені задній укус? Ось це такий, спина. Просто чого я спину і як у пік, і все провіряю. Шкурка хороша така. Дуже м'яка, прям. Прям м'яке, аж, ну, тає. Угу. Хто сьогодні буде їсти його, а хто завтра? Напишете мені потім, чи Віки на Viber, як вам сало. Я сьогодні хорошо. Довго впікав, потім соломкою. І вийшло доволі таки хорошо. Ну і для себе я сьогодні зрозумів. Як огірочок. Пік-пік-пік-пік-пік. Ну це я так попробував, а зараз я кусок відріжу і піду додому. Що в нас сьогодні? Гречка. Гречка з подливою і сало зараз накрамсаємо, хрін, гірчиця, ну і так і пообідаємо. А пообідаємо, потім видно буде, що далі. Так що, друзі, отак все вийшло. Ціни ви бачите, номер телефона по ножам, топорам і по другим вопросам ви бачите. Остановите собі, на паузу поставите, отак. І все. По топорам я сказав, по ножам теж дзвоніть. Ножі
Ну, що казати, ножами будете довольні. Ножи дуже хороші. Будете. Ось бачите мій, яким я пользуюсь, який він затертий вже. Ну, йому вже ж і время. А то все думають, та він бере новий і ріже новим. Ні, це все время старим. Я до нього привик. Тут уже і вигнуте воно, я вже й молоточком його рівняв, бо один раз в хрящ загнав і трошки этот, зігнув кінець, молотком вирівняв. Точиться, точиться, та й все. Дуже. Оце самий мій такий, самий, що мені нравиться. Ну, а розбирати, якщо сало знімати, там таке. Ти теж ним знімав. Ні, ним теж. Ну, а взагалі удобно оцим. Кістки повирізати, м'якоть відділити від кістки, ну, дуже удобно оцим. Ну, взагалі, звісно, якщо тільки один, як ось у мене, примір один, то я ним все. А Віка робить оцим. Віка вирізає задки, кістки з задків, це Віка робить, а все остальне я. Ну, ми задки відділяємо, вона задки, сало, кістки, все відділяє, а я все друге. Потім залишаються дві лопатки, одну лопатку вона. Коротше, вже навчилась і вона, і я вже. Ну, воно ж скільки вже тут учись не хочу, аби робив. Воно вже хоч не хоче, а саме по собі приходить. Так що отак, друзі. Всім спасибо за внимання. Дзвоніть, не стісняйтесь, ми не кусаємося. Не забувайте ставити хвостик. Він, правда, вже десь в другої каструльки, в тазику. Хвостик уверх. І всім пока!